Двигун з БМВ 80-х років, відкидний чорний капот, підвіска з Мерседесу, заміна інтер'єру і не тільки. На це пішов запорізький майстер з авторемонту задля того, щоб відтворити зі старої БМВ 30-х років машину мрії БМВ «Фантом». Що це за машина і в чому її особливість, дізнавалися наші журналісти. Цей чорний БМВ має назву «Фантом». У нього сяючі диски на великих колесах із спортивною гумою. Двері, що відчиняються проти напряму руху автомобілю. Цікава конструкція капоту, що піднімається разом з передніми крилами. Салон же оздоблений деревом. Серце автомобілю, його двигун, має потужність більше, ніж 160 кінських сил, об'єм 2,5 літра. Він запозичений від автомобіля BMW 80-х років. Цього чорного привода з ось такою старенькою і ржавою BMW 30-х років створював майже 9 років власник однієї з майстернь на околицях Запоріжжя Сергій Назаренко. Там є мечта. Скільки літей мечті я не знаю, але винашував дуже довго. Ну, совершенно случайно помогли друзі. Помогли приобрести ту старую машину, которая пошла, собственно, в основу. Цель проекта – старая машина в современном исполнении, еще и со спортивным уклоном. Сергій розповідає, колись навчався у Московському університеті на факультеті промислового дизайну, де й здобув професійні навички. Вони й допомогли йому розробити ескізи автомобіля і потім втілити їх у життя. За цими кресленнями можна роздивитися, як починалася робота над автомобілем. Вимальовувалися перші ескізи капоту, задньої частини авто та елементи салону сидіння. От кузова залишились, пожалуй, правильно сказати, елементи, мабуть. Тобто я, коли створював цю машину, я старався зберегти її черти, тобто в якійсь мірі вона опізнаваема. Хоча змінень немало, більш стремительна форма, сучасні обводи. В автомобілі є виразна маленька деталь, яка багато значить для володаря «Фантому». Це важіль перемикання швидкостей, який зроблений у вигляді чорного черепа. Я думаю, як би свого роду деталісман, він був зроблений, коли я ще працював в дизайн-центрі на комунарі, свободне від роботи час. Стояв на першій моїй машині, на «Жигуленці». Ну, з 87-го, з 88-го року він рядом зі мною, у мене під рукою. Стоїть на любимих машинах. Автомобіль BMW «Фантом» брав участь не в одній виставці в нашому місті і в сусідніх. У 2016 році на виставці ретромобілей у Запоріжжі навіть отримав перше місце. Сергій намагається берегти свій улюблений «Фантом» і все ж таки виїжджає на ній на море з дітьми і дружиною Ларисою. І розповідає про плани, що хоче купити автомобіль ще й для дружини. Старий «Мерседес», щоб потім власноруч зробити з неї новий шедевр автотюнінгу.